Короткочасний дощ місцями з грозами. Франківці дочекалися комфортної температури. Після пекельної спеки прийшло незначне похолодання, а разом із ним і помірні опади. Така зміна синоптичних умов, кажуть метеорологи, спричинена північним циклоном, який надходитиме з вологими повітряними масами. Відтак середньодобова температура наблизиться до норми липневої пори. Найближчий час ми очікуємо температурний режим в день 25-28 градусів, не вище. А вночі, тропічні ночі нас уже минули вище 20 градусів, а буде 13, в межах 13-18 градусів. Ми очікуємо проходження фронтальної зони 24-25, тобто там ми очікуємо ще й дощовий період. Поки що ми очікуємо помірні дощі, такого катастрофічного чогось поки що не очікуємо. За словами начальниці відділу гідрометзабезпечення Тетяни Атаманюк, чергова хвиля спеки чекатиме франківців уже наприкінці літа. У серпні температурні показники знову перевищать норму. Втім, 30-градусна погода уже буде не такою довготривалою. Стосовно 30-градусної спеки, оскільки у нас був такий тривалий період і на нас дихала Африка, то, в принципі, можливо повторення, можливо тільки не в такому тривалому періоді, але високих повторення високих температур ще в серпні. У нас це відбувалось неодноразово, саме в серпні місяці, особливо це стосується першої половини місяця. Водночас короткочасні опади, що спостерігатимуться упродовж тижня, кажуть метеорологи, не зумовлять великого підвищення рівня води у річках. Тож за це хвилюватися не варто. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.